Фільми та мультики не просто розважають та дають можливість відпочити, а й приносять реальну користь нервовій системі та є нашими помічниками у збереженні емоційної гармонії. Волонтери Мукачівської міської організації Товариства Червоного Хреста України проводять заходи із психосоціальної підтримки, під час яких усі учасники мають можливість відпочити та розслабитись. Перша психологічна підтримка для всіх. Розумієте, навіть для вимушено переміщених, для наших місцевих, ми нікого не урізаємо, для всім запрошуємо, приходять. Тепер от і дітки є, канікули, можуть займатися, можуть приходити до нашої групи. У нас є волонтери, дуже файні волонтери, які обучені, мають сертифікати, які пройшли курси. Завдяки заходам із психосоціальної підтримки люди отримують унікальну можливість обмінюватись думками, досвідом та знаходити підтримку у ці непрості часи. Між собою общення, розумієте, це дуже-дуже добре, що вони спілкуються між собою, і це вже дуже добре. Також з дітками, ми дуже з дітками займалися літом, на природі виїжджали, займалися. Також ігри і живі такі ігри, і з м'ячиками всякі. І так же вони теж займаються, всякими рукоділіями теж займаються. Волонтери кажуть, важливо пам'ятати, що підтримка ментального здоров'я є необхідним елементом нашого сучасного життя. Покращити спілкування людей, щоб зменшити їхні страждання, відволікати їх від тих думок, що вони пережили. В общем, ми стараємося, щоб вони більше з нами контактували, дітки, і залучати їх до різних сфер діяльності. Стараємося, щоб люди общалися один з одним більше і якось підтримувати їх. Молодь активно цікавиться заходами, які проводять волонтери. Це свідчить про їхню зрілість та бажання займатися саморозвитком, каже Любов Мілес. Деколи їх так багато, особливо коли фільми, казки крутими, дуже багато діточок, мами навіть приходять. От. І ми їм там печеньку, чаєм пригощаємо, слухайте. От, їм то трак подобається, бігають потім так. У нас є і інваліди, і старенькі є, люблять в'язати. Заходи для психосоціальної підтримки проводять один раз на тиждень. Відвідати їх можуть усі охочі.